Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі футбольні новини. На початку заголовки випуску. Що трапилось з гравцями «Динамо»? Як у Лізі чемпіонів зіграв український «Ураган»? Які два рекорди встановив Роналдо? Хто хоче придбати «Манчестер Юнайтед»? І який матч чемпіонату світу сьогодні транслює перший футбольний? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Старт чемпіонату світу з 20 листопада. Бери участь у новій унікальній акції від «Парімач» – квести під чемпіонат світу. Як це працює? Переходь у розділ «Парімач Hero» та обирай квест до вподоби. Виконуй завдання та отримуй фрібети. Більше квестів – більше бонусів. А якщо у тебе ще немає акаунту, переходь за посиланням у закріпленому коментарі. Реєструйся та активуй бонус 2500 гривень від «Парімач» на перший депозит. Ліга чемпіонів, футзал. Івано-Франківський «Ураган» зіграв свій другий матч у групі еліт-раунду. Після перемоги у феєричному матчі проти італійського «Еболі» суперником українців був один із найсильніших клубів Європи – португальський «Спортінг». Суперник протягом останніх 6 сезонів 5 разів виходив у фінал Ліги чемпіонів і у сезонах 18-19 та 20-21 вигравав Лігу чемпіонів і піднімав над головою цей почесний трофей. До того ж, лісабонський клуб є базовим для збірної Португалії, адже на переможному Євро-22 честь збірної Португалії захищали одразу 7 футзалістів «Спортінга». Окрім португальських гравців у складі «Левів» вистачає і якісних легіонерів, серед них голкіпер збірної Бразилії та зірковий капітан збірної Італії. Отже, про матч. У першому таймі ми пропускаємо 0-1, 0-2, швидко заробили 5 командних фолів, проте не змирилися і почали відігруватися. На 18-й хвилині Ілья Терентьєв перший м'яч відіграв. У другому Назар Швед зрівнює рахунок, проте майже одразу «Спортінг» знову виходить вперед. 3-2. За 2 хвилини до фінального свистка португальці ставлять крапку. 4-2. Проте наша команда, навіть граючи без своїх лідерів, Шатурма у попередньому матчі отримав ушкодження, а Микитюк і Корсун були дискваліфіковані через перебір жовтих карток, але ми дали справжній бій європейському гранду. Українці заслуговують на похвалу і на підтримку. Згідно з календарем, матчі елітного раунду відбуваються з 23 по 26 листопада. «Ураган» продовжує перебувати на другому місці після 2 турів. «Спортінг» прогнозований лідер. «Ураган» ще має шанси на вихід із групи. У фінал 4 виходять лише переможці групи. Проте ці шанси після програшу фавориту групи виглядають малоймовірними. Але ми віримо у диво і у наш український «Ураган». Слава Україні! Наступний матч 26 листопада. «Ураган» грає проти чемпіона Сербії, команди «Лозніця». Нам треба перемагати і треба, щоб італійський клуб «Еболі» мінімально переміг «Спортінг». Віримо, можемо, переможемо! Футбол, чемпіонат світу, зіграні чергові матчі, Уругвай, Південна Корея. Ніхто не забував, дуже сумно і 0-0. Перший матч чемпіонату світу 21-го століття без ударів у площину воріт. Не втрапили у площину ні уругвайці, ні південнокорейці. Ганьба 0-0. Швейцарія, Камерун. Тут хоча б один та забили. Швейцарці відзначилися. Удар Бріла Емболо виявився влучним. Цікаво, що Бріл народився у столиці Камеруну, але згодом його батьки переїхали до Швейцарії. 0-1. Камерун програє 8-й матч на чемпіонатах світу поспіль. Португалія, Ганна. Тут 5 голів. І забивали лише у другому таймі. 65-та хвилина. Роналдо з пенальті відзначається. 1-0. На 73-й Ганна швидко відігрується. Аю відзначається. Нічия вже. 1-1. 78-ї по 80-ту Фелікс та Ліао розписуються у воротах Ганни. І це вже 3-1. Нібито все зрозуміло. Проте ганці на 89-й скорочують до мінімуму відставання. 2-3. Інфарктний компенсований час, де за кілька секунд до фінального свистка португальський воротар ледь не привіз гол у власні ворота.
ворота. Але ганієць, який обікрав голкіпера, невчасно послизнувся і не зміг відправити Роналду і компанію подалі від перемоги. У матчі 3-2 Португалія ледь перемагає. Як би там не було, Роналду отримав нагороду найкращого гравця матчу і встановив рекорд. Для Кріштіану ця нагорода стала 7-ю на чемпіонатах світу. За цим показником він тепер на першому місці, випередивши Ар'єна Робена. Далі про ще один рекорд португальця. Для Роналду цей чемпіонат світу 5-й у кар'єрі. Загалом він забив уже 8 голів на ЧАЕС, 4 з яких з пенальті. До речі, за цим показником на мундіалях капітан португальців також встановив рекорд. За кількістю голів на чемпіонатах світу португалець наздогнав Дієго Марадонну, Руді Фьоллера і Рівалдо. Мессі у матчі Аргентина-Саудівська Аравія забив свій 7-й м'яч, а рекорд за кількістю голів належить Мирославу Клозе. Пам'ятаєте? 16 м'ячів. Згодом вийшли потенційні букмекерські чемпіони – бразильці і якісь серби. Тут у першій серії фільму матчу теж ніхто не забивав. Отримавши у перерві теплі слова від тренера, бразильці взялися за голову. А забив наш давній знайомий по коментарям матчів Евертона – Рішарлісон. 1-0 Бразилія. Через 10 хвилин він знову забиває і робить це після асисту Вінні. Не пуха, а Джуніора. Гол красень у падінні через тебе. То дійсно шедеврально було. Тут знімаємо капелюха, чи краще шалик. Просто супер і вже 2-0. Були ще Мартинеллі, Антоні, Жезус, Родріго, Рафіння, Неймар, Пакета, Казиміро. Ну хто ж їх не знає? Проте ці люди так і не забили. Двох бразильських шайб виявилося достатньо для перемоги. А серби, здається, так і не зрозуміли, що вони робили на полі і куди приїхали. Сьогодні у Катарі такі матчі. Уельс-Іран, Катар-Сенегал, Нідерланди-Еквадор, Англія-Сполучені Штати Америки. Саме цей поєдинок Англія-США транслює перший футбольний. Сьогодні на нашому каналі, друзі, приєднуйтеся о 20:45. Маємо разом вболівати, чи то за англійців, чи то за американців. За кого ви будете вболівати? Пишіть у коментарях під нашим випуском і не пропустіть. 20:45 на першому футбольному. Коментуємо і вболіваємо разом. А у неділю, 27 листопада, на чемпіонаті світу поєдинок гідний фіналу – Іспанія-Німеччина. Класний матч! Наш партнер, компанія «Парімач», пропонує відмінні коефіцієнти, безкоштовні фрібети за ставки на чемпіонат світу та бонус 2500. Якщо у тебе ще немає акаунту, переходь за посиланням, отримуй бонуси та заряджай на чемпіонат світу разом з «Парімач». В українській прем'єр-лізі, згідно з розкладом, сьогодні матч 15-го туру «Чорноморець-Металіст». У суботу мають зіграти «Інгулець ВРС» та «Динамо-Металіст» 19-25. У неділю «Львів-Колос», «Зоря-Минай». Завершиться 15-й тур у понеділок «Олександрія-Рух», «Кривбас-Дніпро-1». Наразі перший у турнірній таблиці «Дніпро-1» 35 очок. На 5 балів відстає «Шахтар». На 9 – Луганська «Зоря», яка йде третьою. Що трапилося з гравцями «Динамо»? Аркадій Запорожано, представник Мірча Луческу, розповів про атаку на столицю України. Цитую. «Багатоквартирні будинки, траса Одеса-Київ, на ділянці в'їзду у Київ, ТЕЦ, водопомпові станції, станції мобільного та телезв'язку були атаковані безвірними, які не мають Бога. Три вибухи у повітрі пролунало так близько від нашої бази, що було дуже страшно. Гравці, які були на полі та тренувалися, побігли до укриття, до готелю на базі, але деякі упали на лід і вдарилися так сильно, що знадобилася медична допомога», – цитує Запорожано «Діджі Спорт». Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу також висловився щодо обстрілів України рашистами. Цитую. «Якби зі мною було щось не так, ви б про це вже знали. Усе добре. Ще трохи. Субота і середа, і ми закінчили. Чого мені боятися? Тільки нехай на мене не впаде ракета. На жаль, такі справи. Були 8 годин без електроенергії. Звісно, були проблеми з опаленням, але його згодом відновили. Найгірше те, що телевізійні передачі також перервалися, і я не подивився матчі чемпіонату світу.
Щодо всього іншого, зі мною все гаразд. Цитує Луческо С.Ро. І про те, хто хоче придбати Манчестер Юнайтед. Британський мільярдер Джим Редкліф планує купити клуб. Власник нафтохімічного гіганта дійсно хоче це зробити. Джерела повідомляють, що сьогоднішні власники МЮ хочуть отримати приблизно 5 мільярдів фунтів. Редкліф хотів придбати червоних дияволів влітку цього року, але, ймовірно, не зійшлися у ціні. Бізнесмен вболіває за клуб з Манчестера з часів свого дитинства і хоче повернути йому славу першої команди англійської прем'єр-ліги. Компанія Apple також розглядає варіант придбання футбольного клубу Манчестер Юнайтед. Про це інформує Daily Star. Apple не має досвіду отримувати клуб такого рівня. Проте генеральний директор Тім Кук вивчає можливість купівлі. У його планах побудова нового стадіону, який стане найкращим у світі. Хто ж придбає Манчестер Юнайтед? Покаже час. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, хто ще не у нашій команді. Нас уже тут разом майже 67 тисяч, тож приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Нагадую, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди. Зараз це дуже актуально. Або ж дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І наприкінці традиційно анонс наших наступних трансляцій на першому футбольному. Отже, у п'ятницю у нас матч Англія, Сполучені Штати Америки. Всіх запрошуємо. 20:45 на першому футбольному на нашому каналі. У суботу Франція, Данія о 17:45 матч чемпіонату світу. У неділю суперматч Іспанія, Німеччина. Приєднуйтеся о 20:45 на першому футбольному. Всіх запрошуємо. Дякуємо за довіру і за увагу. На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.